перший буду в мера, якщо закриють ринки. Перший буду в Зеленського, якщо закриють ринки. Інший підприємець тернопільського ринку Андрій Гордій торгує посудом. Ой, я не знаю, чи то вже базар переживе надалі то все, бо дуже тяжко. Тут вже половина закрилась після першої хвилі, а після другої. Покупчиня Світлана Селик на запитання, як ставиться до посилення карантину, відповіла так. Я думаю, що треба, тому що дуже багато людей не дотримується взагалі ніякого карантину. Окрім ринків, з понеділка свою роботу має призупинити і громадський транспорт Тернополя. Погано, тому що це виходить тільки Тернопіль. Всюди в новинах завжди було, що Київ, Львів, Закарпаття, але тільки не Тернопіль. Тернопіль я сьогодні дивилася на якомусь 14-му місці. То чому Тернопіль? А це водій 22-ї маршрутки Всеволод Ілліч. Якщо буде карантин, значить треба всім давати безплатне харчування, безплатне все, безплатно то, комунальні послуги, все безплатно. Другий раз вже люди не мають за що платити. Адміністраторка одного із закладів громадського харчування Тетяна Плитка каже, поки що розпорядження про закриття не отримували. Команда, звичайно, проти, тому що це все-таки зарплата. Ми тільки війшли в нормальне своє русло, тобто коли люди працюють, а зараз далі закриватися, всі в шоці. Юлія Кравченко – відвідувачка іншого закладу громадського харчування. Я вважаю, що це правильне рішення, тому що люди не дотримуються карантинних норм. І якщо через це будуть прийняті якісь більш жорсткі рішення, то я прийму це і буду слідувати нормам. Міський голова Тернополя Сергій Надал каже, рекомендувати посилювати карантинні обмеження не буде. Рішення Державної комісії по надзвичайних ситуаціях, а також постанова уряду про те, що введення Тернополя до червоної зони карантину є нелогічним, незаконним, необґрунтованим, тому в Тернополі виконуватись не буде. Тому що показники по захворюваності в Тернополі є кращі, ніж по Україні. Середня кількість тестувань методом ПЛР в Тернополі 78,1, тоді, коли по Україні рекомендовано 24. У нас втричі більше. Коефіцієнт виявлення випадків інфікування COVID-19 – 11,1 в Тернополі, так, тоді коли показник 11. Показник динаміки зростання випадків інфікування – 12,5, показник запропонований – 10. Далі, червона зона може бути тоді, коли показник заповнюється ліжок в лікарні – понад 75%. В Тернополі це лише трошки більше, як 46%, тобто в два рази менше від норми. Ми ініційовано в понеділок в 9-й ранку проведення позачергової сесії міської ради. Я мав розмову попередню з депутатами, я знаю думку тернополян, я знаю думку підприємців громадськості. Я впевнений, що в понеділок сесія прийме рішення про те, що ця постанова не буде діяти на території міста Тернополя і зобов'яже виконавчий комітет і комунальні підприємства міста забезпечити повноцінне функціонування всіх сфер господарювання в місті Тернополі. Епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповідає, відмінити рішення уряду обласна чи міська комісії з надзвичайних ситуацій не можуть. Те, що Тернопіль віднесли до червоної зони, коментує так. Прийняття таких рішень на рівні Києва, воно викликає запитання. Я думаю, що рівень обласної, міської влади достатній для того, щоб приймати подібні рішення на місцевому рівні. Виникають питання, якими, власне, критеріями вони послуговуються, тому що із 4 заявлених критеріїв мінімум по 2 на рівні МОЗу інформації немає, це я вам точно з усією відповідальністю заявляю, тому що, наприклад, платформа і інша звітність не містить інформації щодо кількості тестувань на певних територіях. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов розповів, як визначили, що Тернопіль має посилити карантинні обмеження. Є чітко визначені 4 критерії, вони абсолютно зрозуміли. Перший критерій – це заповненість ліжок. Другий критерій – це кількість тестувань. Зрозуміло, якщо ми не тестуємо, то ми не володіємо ситуацією. Третій критерій – це динаміка захворювання, тобто рівняємо 7 днів до 7 днів. Тобто чи є збільшення, чи нема збільшення. Таким чином ми можемо спрогнозувати, що буде. І четвертий критерій – це рівень захворюваності, тобто певний відсоток від кількості тестувань. Якщо він перевищує, в даному випадку, 11%, то є таке занепокоєння. Якщо є один із критеріїв, є його перевищення протягом 5 днів поспіль, то це вже тенденція.
тенденція, яка викликає серйозне занепокоєння щодо здоров'я українців, щодо поширення коронавірусної хвороби. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.